22-23 травня в комплексі «Спортивна арена Тячів» відбувся міжнародний юнацький турнір з греко-римської боротьби «Кубок Тячева-2021», присвячений пам'яті видатного тренера, заслуженого працівника фізкультури і спорту України, почесного громадянина Тячева Йосипа Булдижара. Масштабні змагання відбулися за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Головним організатором турніру виступила громадська організація «Тячівські вовки». Також він став восьмим реалізованим у Тячівській громаді проєктом, що співфінансується ЄС та Британською радою в Україні у партнерстві з ГО «Молодіжна платформа» та Тячівською міською радою. Це міжнародний турнір, традиційний міжнародний турнір, який в цьому році присвячуємо, і в майбутньому він так само буде проводитися, пам'яті нашого першого тренера Булдижара Йосипа Юрійовича. У змаганнях взяли участь понад 350 юних борців з різних міст України, а також запрошені гості з Німеччини. Юнаки мірялися силами у трьох вікових групах. Найкращих визначали судді міжнародної категорії. Дуже велике змагання, певний прийом. Зал міжнародного зразка, міжнародного. Організація згідно міжнародних правил. Досить багато команд. І бачу, що в фіналах борються 80% призери цьогорічних чемпіонатів України. Серед молодших юнаків, серед Ю-13, серед кадетів. Турнір пам'яті Йосипа Булдижара зібрав у Тячеві чимало заслужених наставників з греко-римської боротьби. Ми вперше приїжджаємо сюди, в місто Тячів, на цей турнір. Звичайно, в кожному року він стає все кращим. Велика подяка м'якому Жені і його команді, з ким вони працюють, люди однодумці. Продовжує діло Йосипа Юрійовича Булдижара, який тут був, цю боротьбу започаткував. Діло його живе. Поєдинки на килимі були напружені та видовищні. Своїх фаворитів активно підтримували вболівальники. В результаті сутичок визначалися переможці та призери змагань, які були нагороджені грамотами, медалями та кубками. Я сьогодні програв, накатило фізичні сили, сильніше був себе. Але є над чим працювати. Мені подобався атмосфера. У загальнокомандному заліку на третьому місці опинилася команда з міста Костопіль. На другому місці – юні борці з Мукачева. А переможний кубок вибороли господарі – збірна Тячева. Хотілося подякувати, користуючись нагодою, Петьовці Василю Васильовичу за допомогу, Ковачу Івану Івановичу, всім моїм друзям, бізнесменам, які долучилися. Також цей турнір реалізується в рамках пітчингу в Тячівській територіальній громаді. Організатори запевняють, надалі міжнародний турнір з греко-римської боротьби пам'яті Йосипа Булдижара стане в Тячеві традиційним.